Неподалік від столиці зла Москви у ніч на 3 травня спалахнула величезна пожежа. Там загорівся склад площею 35 тисяч квадратних метрів. Про це повідомляє низка пропагандистських ресурсів Росії. Відомо, що склад розташований на Кудиновському шосе. Воно пролягає Богородським міським округом Підмосков'я. Пожежники прибули вже тоді, коли все було охоплене полум'ям. Зазначимо, це вже не перша загадкова пожежа на Росії. Раніше вже неодноразово повідомляли про аналогічні випадки.